Молодіжна робота і взагалі реалізація молодіжної політики – це не майбутнє. Це повинно бути зараз. Воно є завжди на часі. Ми вже не просто така національна платформа, яка працює лише з молодіжними радами. Ми стали такою родиною, яка працює з молодими людьми по Україні, незалежно де вони. Саме метою цієї програми було не просто, знаєте, зібрати, поговорити молодих людей, а створити інструменти для інститутів громадянського суспільства по тому, як функціонувати в умовах війни. Тому такі практики ми використовуємо. Це такий формат, як 50 на 50, наприклад, де молоді люди можуть поспілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування. Тому можна сказати, що молодіжні ради – це також є такими перекладачами з простої молодіжної мови на ту мову, таку більш формальну для органів місцевого самоврядування. Адже молодіжна рада – це такий місточок між молодими людьми та органами влади. Ми послуговуємося також в своїй роботі Української асоціації молодіжних рад принципами Ради Європи, за якими вони працюють. Дуже багато заходів, які ми організовуємо, ми також намагаємося організувати, підтримуючи ці цінності. Свого досвіду я можу сказати, що я насправді людина сільської місцевості. Я знаю, що в умовах війни це є необхідно для нас доносити всі ці процеси, адже для нас кожен день може бути як останній, але має бути таким рушійною силою, точніше, вже є цією силою, яка буде відновлювати Україну, яка вже починає її відновлювати, складати плани відновлення.